вітає канал «Сім нот свята» з Мариною Полончак. Сім нот свята. Мої вітаннячка усім, хто святкує разом з каналом «Вітань сім нот свята». А сьогодні наші річі вітання полинуть у мальовниче село Косівська Поляна, що на Рахівщині. Свої чудові 65 святкує найдорожча матуся, чудова щира бабуся та просто неймовірно добра душею жінка Карпюк Ганна Іванівна. Дорогенька наша і всіма любима, сьогодні хочеться вас привітати і віддати вам низький уклін за те, що ви нам, своїм дітям, подарували життя. Бажаємо вам радості у кожному промінчику сонця, безліч теплих обіймів із рідними та близькими людьми. Бажаємо безмежного щастя, якого ви направду заслуговуєте. Найкращі вітання, наша рідненька матусю. Ви сонечко, яке гріє нас з маличку в юності, так і в дорослому віці. І хочеться, щоб це сонечко світило вам довго-довго, а ми розганяли всі хмари навколо нього. Нехай цей день буде для вас наповнений теплом сімейного вогнища та невичерпними запасами усмішок. З повагою та найкращими побажаннями дочка Наталія, син Василь, син Іван та найдорожчі – ваші внучатка. Життю мене ведеш. Найкращий